для бійців. Бізнес-інкубатор для бійців АТО. Мета проєкту передбачає для учасників програми отримання інтелектуальної та матеріальної допомоги для відкриття власного бізнесу. Більше про цей проєкт знає Анна Бурейко. Другий семінар бізнес-інкубатору організатори присвятили базовій теорії підприємництва. Допомога у веденні бізнесу наразі актуальна в Миколаєві. Примітно, що воїни АТО приходять на заняття як поодинці, так і цілими сім'ями. Здесь вопрос в том, чтобы человека вывести за рамки его обыденной жизни, чтобы ему дать то занятие, которое он будет любить и которое ему будет приносить удовольствие. Відкрити власну справу дуже просто, запевняють організатори. Знання з даної теми вкрай важливі для підприємців, тому що без цього їхній бізнес довго не протримається. Нужны ли деньги для запуска своего бизнеса? Во-вторых, поговорим о бизнес-мышлении, что такое бизнес-мышление, о том, куда надо вкладывать деньги, куда не надо вкладывать деньги. Для чего вам нужен собственный бизнес? Расширить услуги. Хорошо, это несложно. Вы сегодня даете объявление на сайт, а завтра вы снимаете комнату и ставите спа-салон. Вот вы расширили. Зачем вы сюда пришли? Під час практичного заняття демобілізовані вивчили основні бізнес-показники, дізналися, як шукати партнерів та для чого вони потрібні. По закінченні повного курсу близько 20 людей отримують фінансову підтримку на розвиток бізнесу згідно з власним проєктом. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.